Екс-начальника Одеської ДСНС Володимира Боделана, якого слідство звинувачує в бездіяльності під час пожежі в будинку профспілок 2 травня 2014 року, більше не шукають. Інтерпол анулював міжнародний розшук рятувальника. Про це повідомив адвокат Боделана-молодшого Володимир Мацко в соцмережі. Нагадаю, після травневої бійні щодо Володимира Боделана і його заступника Руслана Великого було відкрито кримінальне провадження. Слідство вважає, що саме бездіяльність пожежних призвела до масової загибелі людей у будинку профспілок. Перебуваючи в той день на Куликовому полі, Боделан наказав підлеглим не направляти туди пожежно-рятувальні підрозділи. Перший спецтранспорт прибув до будівлі лише через 40 хвилин після початку пожежі. Після відкриття справи Володимир Боделан залишив Україну і був оголошений у розшук. Надалі він отримав російське громадянство і влаштувався на роботу в анексованому Криму.